Вже котрий рік поспіль родина Шипут разом з небайдужими всіляко допомагають хворим дітям. Тетяна та Денис також втратили дитину через важку хворобу, тому як ніхто знають біль матерів і діток, яким долею судилося пережити важке випробовування. Сьогоднішню подію можна приурочити до дуже трагічної дати. Помер маленький хлопчик Артем Шипут. І, ну, в пам'ять цього хлопчика ми вирішили 3 роки назад вперше провести таку акцію. Традиційно до Дня Святого Миколая маленькі пацієнти онкологічного відділення отримали від благодійників подарунки та солодощі. Вони так і пишуть листи свої, побажання, і ми стараємося із добрими людьми разом виповняти їхні бажання. На сьогоднішній день у нас 52 дітей, які отримують подаруночки. Листи дітей пані Тетяна розміщує на своїй сторінці в соціальній мережі. Таким чином всі охочі можуть ознайомитися і по бажанню долучитися до благодійної справи. Листи бувають різні. Бувають просто просять здоров'ячка. І більше нічого. Навіть своїй подружці, яка з ним лежить. Або бувають просто машинку, просто ляльку, просто іграшку. І оскільки ми не маємо ніякого фонду, ми просто публікуємо дані вже мам, з якими ми спілкувалися, які розказали нам свою історію, розказали історію дитини, описали трошки історію хвороби і що наразі потребує дитинка. Є такі складні операції, які проводяться лише за кордоном, навіть в Києві у нас, на жаль, неможливо це зробити. Дуже складно з пошуком донорів. На жаль, є багато таких діток, яким потрібно саме лікування за кордоном. І такі великі суми просто батькам не в змозі зібрати самостійно. Подарунки до Дня Святого Миколая отримали й дітки, які лікуються амбулаторно. Деяким люди добрі розвозять, і сюди ми прийшли їх привітати, хто тут залишився. Допомагають люди таким дітям не лише подарунками, а й фінансово. Збирають кошти на лікування, по можливості купують необхідне для онкологічного відділення. Завдяки їм у нас робиться вентиляція, якої дуже потребувало відділення. Кошти були, ми зробили ці лавочки діткам, щоб дивилися мультики, вони не мали де сидіти. Лавочки з ящичками для ігрушок, потім подушки нові закупили, досочку теж добрі люди, спонсори, да, на досочку їм поставили. Ну от зараз це, що потрібно, сканер 3 в 1, щоб мами мали змогу робити ксерокопії документів. До акції долучилося чимало людей, кожен допоміг, чим міг. Я просто би хотіла подякувати всім, тому що ми просто не чекали таку велику кількість і таку позитивну реакцію від людей. Нам дуже багато помогло. Я навіть не зможу назвати всіх поіменно, тому що це більше, ніж 100 людей збиралося для того, щоб ми сьогоднішнє свято провели. Та попри благодійність людей, є питання, які потребують вирішення насамперед із боку держави. На жаль, держава, якщо ви слідкуєте, наша міністр охорони здоров'я заявила, що в 2017 році не будуть забезпечені ліками онкологічні хворі, тому що держава йде на шляху попередження захворювань. Ну, мені здається, що це погано, тому що попередження, скажімо, онкологічних захворювань не залежить від лікарів. Це на 95% те, що ми їмо, те, в чому ми живемо. Лікар каже, є препарати, які не зареєстровані в Україні, але входять в протокольне лікування, і забезпечувати їх мала б держава. Ну, але ми на це впливати не можемо. Це має в першу чергу держава за це дбати. А то, що роблять люди, волонтери і небайдужі люди, що вони закуповують десь за кордону, привозять, це не вихід ні для відділення, ні для дітей, ні для лікарів. Але ми не можемо кинути дітей без допомоги, і тому інколи ми ризикуємо і своїм здоров'ям, і здоров'ям дітей. Лікарі роблять все можливе і неможливе, щоб допомогти. Чи потребує відділення тепер негайно щось? Так, щоб негайно, щоб щось було, не треба. Так, безумовно, є думки про те, що було б непогано
апарат для визначення рівня метотрексату в крові, для того, щоб ми могли високодозні протоколи з метотрексатом проводити, а без цього апарата ми просто не маємо права. Ми і так багато робимо того, що мали би робити на більш високому рівні, скажімо, інститут рака, Охматдит і так далі. На жаль, статистика показує, що дедалі більше дітей страждають від онкологічних захворювань. Цього року досить багато дітей вперше взятих на облік, більше 40. Трохи нетипова ситуація для Закарпаття. Зазвичай у нас 32, інколи 25 було, але цього року дуже багато дітей взято на облік вперше. По області стоїть на обліку дітей, які закінчили лікування і стоять на диспансерному обліку, більше 150 дітей. На щастя, не всі діти з злоякісними пухлинами. Є діти, які поступають з патологією крові, там тромбоцитопенії. Є діти з важкими анеміями, коли потребують, які потребують переливання крові. І приходять діти, які вже проліковані, але ми проводимо спостереження за ними з метою раннього виявлення ускладнень або там метастазування або прогресування хвороби. Тож хочеться вірити, що й держава так само, як небайдужі люди, набагато більше допомагатиме таким дітям, які, як ніхто інший, потребують цього. Останні роки, на диво, спільнота закарпатська почала проявляти свою увагу до цих нещасних діточок. І ці люди, які багато роблять для відділення, сьогодні були із інституту, із університету, діточки, які принесли фрукти, із там з 13-ї школи якісь діточки мають. Ну, греко-католицька конфесія збирає гроші. І на сьогоднішній день, дякувати Богу і людям, ми почали отримувати, ну, більш-менш то, що в чому є потреби в відділенні. Та найголовніше, кажуть лікарі, боротися за життя своїх дітей і вірити в краще, а благодійники, у свою чергу, від щирого серця бажають, щоб святий чудотворець здійснив мрію, яка об'єднує усіх. Мрію про те, щоб діти всього світу були здоровими.